Досудовим розслідуванням встановлено, що цей посадовець управління Держпраці вимагав і наприкінці лютого цього року одержав від директора приватного підприємства 10 тисяч гривень неправомірної вигоди. За таку суму чиновник Держпраці пообіцяв бізнесмену скласти позитивний акт перевірки і подальше безперешкодну реєстрацію 4 ліфтів, які це підприємство змонтувало в одному із торгівельних центрів міста Хмельницького по Старокостянтинівському шосе. На даний момент винуваченого відсторонено від посади. Йому судом обрано запобіжний захід у вигляді застави в сумі 35,5 тисяч гривень, які він уже сплатив. Санкція частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України передбачає за такі діяння покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади або займатися відповідною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.